19 вересня Україна разом з мільйонами активістів зі 180 країн світу вийшла на Всесвітній день прибирання. Головна ідея полягає в тому, щоб допомогти людям побачити глобальну проблему з забрудненням у природі та не створювати відходи, які сотні років будуть забруднювати навколишнє середовище. Активісти Української морської партії Сергія Ківалова приєдналися до Всесвітнього дня прибирання. Вы знаете, сегодня состоялось знаковое событие в нашем городе, в нашей области. Областная конференция Украинской морской партии Сергея Ківалова, где Сергея Васильевича Ківалова выдвинули на пост мэра нашего города. Также были определены списки кандидатов в депутаты в городской совет, в районный совет, в областной совет. Но, несмотря на такое торжественное событие, наша партия, она не прекращает работу, в частности, Малиновская районная организация Украинской морской партии Сергея Ківалова. И сегодня мы с жителями Малиновского района продолжаем благоустраивать Малиновский район. Мы делаем сегодня массовый субботник, мы делаем различные праздники. И, знаете, несмотря на то, что мы еще не пришли во власть, но уже на протяжении многих лет, многих десятилетий наша партия работает на благо нашего города и, в частности, на благо Малиновского района. Мы находимся в контакте с жителями, мы реализовываем различные социальные проекты. Мы стараемся, знаете как, ну, по меру своих сил и возможностей, помогать жителям по благоустройству тех территорий, где они живут, домов. И, знаете, эта работа проходит успешно. За зверненнями жителів Малиновського району суботник відбувся за адресою вулиця Героїв Крут, 46. Активісти Української морської партії Сергія Ківалова розчистили територію, яка стала наболілим місцем для мешканців будинку. Раніше тут була підкачувальна станція ТЕЦ номер 4. Наразі це місто стало притулком для безпритульних. Одесити не раз зверталися до місцевих органів влади з надією вирішити проблему, але безрезультатно. Мы уже 2 года пишем письма, просим как-то определить эту территорию кому-то, чтобы убирали там ЖЭКи и так далее. Кому-то она принадлежала. И убираем сами, нам отказывают. Говорят, что мы еще не знаем, кому она принадлежит. Здесь собираются наркоманы. По вечерам здесь много происходит. Здесь страшно просто ходить. Сейчас действительно мы обратились к депутату морской партии и здесь организовали субботник. Потому что раньше мы обращались и в исполком, и писали на горячую линию, но были все время отписки. Была комиссия 23 января, и вот по ВОСПа мы ныне там. Вот сейчас вот ребята приехали, помогли убрать. Надеемся, что дальше нам помогут эту территорию определить в какие-то руки. Я вообще отношусь очень хорошо к Ківалову, если честно, потому что мне нравится, что он делает, и как вокруг него становится все красиво. Активісти Української морської партії стверджують, що завжди готові підтримати і допомогти людям з їх проблемами. Таким чином реалізується багато соціальних проєктів – юридична допомога, медична допомога. Працюють безкоштовні секції з різних видів спорту. Також регулярно проводяться суботники. Сьогодні до Всесвітнього дня прибирання ми, активісти Української морської партії Сергія Ківалова, це і молодіжна організація, і районна Малиновська організація, так, разом з жителями Малиновського району проводимо тут суботник для поліпшення благоустрою нашого міста, озеленення, просто щоб навести чистоту і порядок в даній місцевині. Активісти, вони завжди були рушійною силою усього світу, і навколишнє середовище – це ось те, ось та першочергова справа, якою потрібно займатися через те, що це те, від чого залежить життя нашої планети. Зараз, тим паче, осінь, коли дуже багато листя, це також шкідливо. І ми це все збираємо, прибираємо і тим самим підтримуємо себе і в здоровому тілі, адже, як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. І також робимо наше місто красивішим, чистішим і здоровим. Подібні суботники продовжуватимуться і надалі. Таким чином Одеса стане ще більш комфортним та привабливим містом.